У 2015 році астрономи помітили дивну зірку KIC 8462852, або, як її ще називають, зірка Таббі. І вона поводиться абсолютно ненормально. Її яскравість постійно змінюється, іноді різко падає аж на 20%. Жодна відома планета не може спричинити такі затемнення. Спершу думали пил, потім уламки комети. Але жодна з теорій не збігається з тим, що бачимо. Дехто навіть припустив. Можливо, це мегаструктура інопланетної цивілізації, така собі сфера Дайсона, створена для збору енергії зірки. Звісно, це звучить фантастично, але пояснити інакше ці дивні коливання ніхто досі не зміг. І от найцікавіше, зірка Таббі продовжує змінювати свою яскравість навіть зараз. Що там відбувається насправді, ніхто не знає. А може саме зараз десь у космосі згасає сонце чужої цивілізації.